Сьогодні у випуску звання праведників народів світу. У мерії нагородили сім'ї, які з ризиком для власного життя допомагали євреям пережити Голокост. Готувала для незламних зіркова американська шеф-кухарка і телеведуча вже вшосте приїхала до Львова підтримати і вберегти від закриття. У суботу та неділю у домівці врятованих тварин відбудеться мега-ярмарок. Оголосили вирок до 15 років за ґратами з конфіскацією всього особистого майна засудили коригувальника ракетного удару по Яворівському полігону. Олександра Косторного визнали винним у державній зраді. Прокурори у суді довели, що з початку повномасштабного вторгнення 73-річний уродженець Львова, колишній працівник КДБ СРСР, співпрацював з агентами ФСБ. Він збирав відомості про розташування військових об'єктів, зброї та об'єктів критичної інфраструктури в регіоні. Засуджений через месенджер Telegram переслав ворогу карту-схему Яворівського військового полігону. На ній зображено розташування військових містечок Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Додатково зазначив, де розташовані казарми та гуртожитки. 13 березня 2022 року окупанти обстріляли ці об'єкти, загалом випустивши понад 30 ракет. Тоді загинуло більше 60 людей, понад 160 були поранені. Окрім цього, львів'янин передавав іншу інформацію з метою підривної діяльності проти України. Правоохоронці затримали навідника у червні 2022 року. На вирок він чекав під вартою. Проректор Франкового університету став суддею Конституційного суду. Його кандидатуру затвердила Верховна Рада. У Конституційний суд 43-річний Сергій Різник потрапив за квотою парламенту. Його підтримали 276 нардепів. Різник є професором кафедри конституційного права ЛНУ імені Івана Франка та проректором з науково-педагогічної роботи і міжнародної співпраці. Під час співбесіди на посаду судді у дорадчій раді у кандидата виявили 18 штрафів за порушення правил паркування та правил дорожнього руху. Більшість із них – за 2022 рік. Ці порушення Сергій Різник пояснив складним режимом роботи на початку війни через волонтерство та поїздки до інших міст, а також припустив, що не кожного разу саме він міг бути за кермом. Ми робили декілька таких серйозних тривалих поїздок, скажімо так, до Києва і трохи далі, аби передати за кордону гуманітарну допомогу нашим колегам. Йдеться переважно про цей короткий відносно період часу і відеофіксацію в режимі, де не видно, хто конкретно за кермом. Я, знову ж таки, нікого не хочу звинувачувати, але не виключаю, що це і не я міг допускати такі порушення. У Львові вшанували та нагородили нових праведників народів світу. Це родини з Львівської, Волинської, Тернопільської та Івано-Франківської областей, які хоробро рятували життя євреїв під час Голокосту. Церемонія нагородження була у львівській мерії. Нагороджених Марія Ольберт зі Львівщини, донька Галини та онука Михайла і Анни Комарницьких. Родина, попри надзвичайну небезпеку бути страченими, врятувала єврейку Хаву. Вона дуже багато дітей через неї руки народилися. Вона і бабці, теж бабці, приймала роди. Ну, вони переховували, бо вона знала, що вони її не здадуть, що вона їм довіряла, і вона тому прийшла до них. Ну, городами прийшла, але вони її 3 роки тримали. Ховати євреїв, каже пані Марія, було небезпечно й тому, що тоді було багато людей, які виказували. І мама розказувала, що теж здали і прийшли там, шукали, і взяли замість неї, взяли маму. Пару разів маму брали. Але потім вже так, що було, що вже могли її навіть і розстріляти. Але не вийшло, тому що бургомістр був з турки. Він сказав, та ні, то дочка Комарницького Михайла, точно дочка. І вони її випустили. Дуже в тяжких умовах, тому що вони ризикували своїми дітьми, а в них там 8 дітей було. Розумієте, якщо б прийшли, розстріляли б всіх підряд.
розстріляли би всіх підряд, так що ми мусили в тяжких умовах ховали її. Ну, як знали, що мають прийти, вже зразу ховали то туди, то сюди. По-різному бувало ховали, дуже по-різному. І в сіні ховали стоки, і в підвалі, і в стінах, ну, всюди ховали. Де могли, там ховали, але людина вижила, то головне. Звання праведників народів світу також посмертно присвоїли Пахольчукам Іоні та Ірині, мешканцям Волинської області. Нагороду отримав племінник, а ще Банько Кулембі Юлії з Тернопільщини та Романиці Михайлу з Івано-Франківської області. Їхні родичі не змогли прибути на церемонію. Сьогодні майже 2700 українців визнані праведниками народів світу. Водночас тисячі рятівників досі залишаються невизнаними та невідомими. Я вважаю, що якби не подвиг праведників народів, міру, то, мабуть, і не створилася б держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні, ми вважаємо, що ці люди, праведники народу світу, вони справжні герої як України, так і Ізраїлю. Це означає, що держава Ізраїль вдячна цим людям, які рятували євреїв під час Другої світової війни. За кількістю праведників Україна посідає четверте місце у світі після Польщі, Нідерландів та Франції. Загалом є понад 28 тисяч праведників народів світу з понад 50 країн. Готувала для незламних зіркова американська шеф-кухарка і телеведуча вже вшосте приїхала до Львова. Цього разу амбасадорка центру Unbroken Рейчел Рей привезла ще й свого друга та учасника американського кулінарного шоу «Мастер-шеф» Ноа Сімса. Він готував для пацієнтів у спеціальному пересувному фургончику. Ще одним місцем частування стала ерготерапевтична кухня центру Unbroken. Кімната, де пацієнти під час реабілітації відновлюють побутові навички, несподівано перетворилась на ресторан. Рейчел Рей для важкопоранених захисників та їхніх дружин і партнерок придумала варіації на тему української кухні. Канапки з варениками стали просто хітом. Під час поїздок до України Рейчел не лише відвідує лікарні, а ще й допомагає. У Львові вона долучилась до придбання двох офтальмологічних апаратів для лікарні Святого Миколая. Підтримати і вберегти від закриття у суботу та неділю у домівці врятованих тварин відбудеться мега-ярмарок. Відвідувачі зможуть придбати одяг і аксесуари, книги та ігри, різноманітні смаколики, вироби ручної роботи і багато іншого. І так допомогти домівці зібрати гроші на погашення боргів та нагальних потреб. Через велику кількість підопічних та відсутність постійного фінансування притулок опинився у скруті, перебуває на межі закриття. Коли керівник домівки Орес Залипський про це повідомив, люди дуже активно почали пропонувати допомогу, перераховувати гроші, долучитись, зголосилося і місто, але наразі борги ще є. А благодійників у домівці чекають вже цими вихідними з 12 до 19 за адресою вулиця Олекси Довбуша, 24. Дізнатися, як допомогти притулку і надалі рятувати тварин, можна також на фейсбук-сторінці. У домівці живуть близько 1500 тварин. Відкрита банка збору на закриття боргу 550 тисяч. Станом на зараз зібрано 228 і поки що збір зупинився. Ми зараз намагаємось спільно так само з небайдужими людьми знаходити рішення якогось постійного фінансування. Так само очікуємо відповіді від міста, бо поки що продумується якийсь план того, як вони можуть нам допомагати на постійній основі.